Далі просто неймовірні кадри. В Росії в 15-градусний мороз зайнялася тундра. Загасити пожежу в таку холоднечу справа непроста. У Брандсбойтах замерзає вода. Як палає морозна тундра, а також нашестя крокодилів в Австралії та пекельне видовище на Канарах, покаже Леся Красун. Огненно-червоні схили Кумбрев'єха. Такого видовища тутешні мешканці не бачили ніколи. Лава, здається, затопила всю землю. Над кратером раз по раз виростають моторошно красиві фонтани. Ми не даремно сюди приїхали. Таку велику людську трагедію варто побачити всім. Це шоу, яке влаштувала сама природа. І його варто подивитися кожному. Проте місцевим недомилування красою стихії. Життя поблизу вулкана змушує людей і далі тікати. Що сильніші підземні поштовхи, то більші черги в місцевому порту. Втікають навіть туристи, які навмисне приїхали, щоб побачити все на власні очі. Вулкан щодня двигтить і чим далі більше. Напередодні вчені зафіксували найсильніші підземні коливання за весь час виверження. Усього за добу гору трусунуло приблизно 40 разів. Найсильніший поштовх був магнітудою 5 балів. Пекельно-холодна стихія накрила російську тундру. У мороз мінус 15 градусів зайнялася суха трава. Пожежу локалізували, однак ще не загасили. Ситуація складна. Боротися з полум'ям у таку холоднечу неймовірно тяжко, кажуть вогнеборці. Техніка вже в куті їде. Вода замерзає, мороз на вулиці. Зазвичай у листопаді тундра вже вкрита снігом і горить нечасто. Однак нинішній рік рекордно сухий. Попри морози, опадів майже не було. Палає місцина, поблизу якої проходить лінія електропередач. Вогонь може пошкодити дерев'яні опори, і тисячі людей залишаться без світла. Частина опор знаходиться на дерев'яних основаннях, тому приходиться контролювати, відсипати вручну. Техніка туди не підійде. Там болото, бульдозер провалиться, лід ще тонкий, тому тільки вручну. Не бачено сухо і в Австралії. Через це з річок та з моря до людських осель почали підбиратися крокодили. У місті Дарвін гніздо з яйцями солоноводного хижака знайшли просто поблизу будинків. Поки що дітлахи крокодили маленькі для того, щоб комусь завдати шкоди. Однак екологи попереджають, що неподалік може ходити і їхня мама. Леся Красун, програма «Вікна», СТБ.